Доброго ранку, в ефірі Таврійські новини, в студії Анна Коробова. У Херсоні відбувся екофестиваль у рамках проєкту «Херсонщина без сміття». Команда Zero Waste School приурочила захід до Міжнародного дня землі, який відзначається 22 квітня, розповіла нашим кореспондентам Ольга Демченко, вчитель біології школи номер 32. У цей день у всьому світі намагаються якісь свої заходи присвятити нашій планеті, посадити дерево або прибрати якусь ділянку. Ми до цього дня висадили більше 100 дубів і лип у нашому парку. До цього дня ми прибрали безліч ділянок у нашому місті. Але ми дуже хотіли привернути увагу мешканців нашого міста взагалі до тих проблем, які існують у Херсоні екологічні. І один із наших учасників запропонував таку ідею, як екофестиваль. Взагалі, спочатку планувалося, що цей фестиваль буде такий камерний, невеличкий, але коли люди дізналися про таку можливість, з'явилося дуже багато партнерів, які захотіли взяти у цьому участь. Участь у фестивалі взяло кілька сотень людей, розповіла Ольга Демченко. Це і танцювальні колективи, це творчі колективи, це люди, які прийшли подивитися на те, що відбувається, це учасники екоквесту, це учасники батлу, який відбудеться між студентами. Ну і тому людей доволі таки немає. Хто із вас свідомість має і природу захищає? Хто на захист від вандалів? Дружно станьте в цьому залі! Станьте, плескайте в долоні! Під час фестивалю можна було обміняти використані батарейки та пластикові пляшки на цукерки. Скільки батарейок принесли? Пляшок в кілограмі? Навіть не знаю. Ну, видно, що багато. Тарифи у нас такі: 10 батарейок, один чупа-чупс, 35 пляшок, шоколада, цукер. Скільки батарейок принесли? О, судячи з такої оцінки, то близько 200-300 вже. Да. Добре, куди на початок, за перші 5 хвилин. Куди батарейки подінете? Дивіться, зараз така дуже печальна ситуація з батарейками. Поки що ми їх будемо збирати. Будемо шукати підприємство, так, яке буде займатися подальшою утилізацією. Оксана Хлібос, Ігор Петченко, Суспільне, Херсон. У Херсоні пройшла перша серія всеукраїнських змагань Energy Squash Cup. Детальніше далі у нашому сюжеті. Є відвідувачі з Києва, з Одеси, також багато херсонців. Скільки всього людей? Близько 20 чоловік. Турнір видався невеличкий, але приїхали дуже сильні супротивники, з якими буде дуже цікаво пограти. Це дуже така високоінтенсивна гра, яка потребує як дуже складної координації, великої витривалості. Головним завданням є потрапити у центральну стіну і зробити це так, щоб супротивник не зміг відбити м'яч. Мені дуже подобається грати, тому що тут Анна Конькова, учасниця всеукраїнського чемпіонату зі сквошу, побувала на змаганнях у Києві, Одесі і Дніпрі. Одне время грала в баскетбол. Я професійна спортсменка, деякий час грала у баскетбол, але зараз переключилась на сквош. Він мене врятував, скажімо так. Дуже динамічна гра, гарне кардіонавантаження, дуже затягує. Зараз працюю тренером. Серед дівчат перше місце посіла Валерія Бугаєва. Серед чоловіків – Ентоні Аутре, який родом з Південно-Африканської республіки. Обидва гравці представляли Херсон. Зараз я проживаю у Херсоні. У мене дружина українка, у нас троє дітей. У сквош я граю з 8 років. Оксана Хлібос, Ігор Петченко, Суспільне, Херсон. Поки що це вся інформація. Ми з вами побачимось за 25 хвилин. Залишайтесь з нами. Ранок на Скіфі триває. І попереду ще багато цікавого.